Тринадцятий Нафтогазовий дайджест з 21-27 березня 2022 року. Нафтогаз Укренерго та «ДТЕК» закликали міжнародні компанії енергетичного сектору припинити співпрацю з Росією. Відповідний лист підписали голова правління НАК Нафтогаз України Юрій Вітренко, голова правління НАК Укренерго Володимир Кудрицький та генеральний директор холдингу «ДТЕК» Максим Тимченко. Ми закликаємо всі західні компанії припинити будь-яку співпрацю з Росією в паливно-енергетичній сфері, відмовитися від закупівлі російських енергоресурсів та заборонити постачання туди комплектуючих та технологій. Це стосується як газу вугілля електроенергії, так і виробництва двигунів, турбін, шахного та іншого енергетичного обладнання, говориться у відкритому спільному листі. Україна з потеплінням поступово знижує споживання природного газу та його підйом зі своїх сховищ. Зокрема, якщо протягом 10-15 березня транспортування газу ОГТСУ для потреб української інфраструктури та споживачів становило близько 100-110 мільйонів кубічних метрів на добу, то 16-21 березня воно знизилося до 938 мільйонів кубометрів на добу, а 22 березня опустилося вже до 88 мільйонів кубометрів. Добовий баланс надходження газу для потреб українських споживачів Складається з внутрішнього видобутку, який з моменту спочатку повномасштабного російського вторгнення знизився з 55-56 млн кубометрів до 47-48 млн кубометрів, Але останні два тижні стабілізувався на 50-51 млн кубометрів, імпорту близько 10 мільйонів кубометрів, а також варіативного відбору газу зі сховища. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба Закликав європейські держави не виконувати вимог Москви і не сплачувати на закупівлю російських нафт і газу в рублях. Якщо будь-яка країна ЄС поступиться принизливим вимогам Путіна платити за нафту і газ в рублях, це буде однаково, що однією рукою допомагати Україні, а іншою допомагати росіянам убивати українців, написав Колеба у твіт в четвер.